За 3 роки Харків змінився. Сьогодні обличчя прифронтового міста вкрито численними шрамами, а на вуличних парканах, посічених обстрілами, рясніють написи «Харків незламний», «Харків залізобетон». Усі ці зміни відбулись за каденції Ігоря Терехова. 3 роки тому харків'яни довірили йому Харків. І він працює. За результатами національного опитування Ігор Терехов посів перше місце у рейтингу міських голів України. Чому таку оцінку роботі свого міського голови дають самі харків'яни, запитаємо у пересічних містян. Я дуже задоволена, я вважаю, що він робить все, що потрібно, все, що може для мешканців Харкова. Взагалі, дуже добре ставлюся, він мені, я дуже симпатичний. Людям навіть попри обстріли дуже комфортно наразі тут проживати. Стосується і транспорту, якби і швидкості реагування комунальних служб у разі прильотів, і можливості дітям відвідувати хоч якусь школу, отримувати знання. Я думаю, що місто проробляє дуже велику роботу для людей. До діяльності ставлюся цілком положительно. Харків залишається найчистішим містом в Україні, і навіть одесити, київляні в тіктоку, вони дуже в захваті від нашого міста. Харків – це просто супер, Харків – це місто-герой, і він на це заслуговує. Ми дуже його поважаємо, дуже гордимось Харковом і нашим мером. Мені дуже подобається наш мер. Я вважаю, що він дуже багато зробив для Харкова, тим більше в цей час. Хочу сказати тільки хороший коментар про нашого мера. Я вважаю, що він у нас молодець. От як ви вважаєте, наше місто зараз, зважаючи на обставини, достойно себе показує, достойне життя тут? Так, достойно. Харків достойне, в принципі, місто і достойне життя. Звісно, що не дуже легко нам буває, але ми все подолаємо, все буде добре. Як наші комунальники ставляться? О, це боги. Наші комунальники – це, я не знаю навіть, з ким їх порівняти, але я вважаю їх кіберсильними, з кіберможливостями, люди з надможливостями. Я дуже вдячна за їхню роботу і вважаю, що вони в нас трішки, мабуть, краще до них повинен ставитися наш народ, і нехай їм піднімуть зарплатню. Оце все, що він робить, оце сад Шевченка, парк наш центральний, воно радує глаз. Ти йдеш, дивишся, і в тебе от ця картинка, вона і буде. Ми так повинні думати, що вона так і буде, ця картинка, і нічого нам не зруйнують. Тому ми дуже за нього. Він завжди приїздить на місце аварії, він завжди з людьми. Дуже, я не знаю, як ви, дівчата, а нам дуже подобається все. Добрий день. Я думаю, в мене була така думка, що мені його жалко, що він кожну ніч не спить разом з нами. Він бідний, так посидів весь. Він настільки, його і ночі розбудять, і покажуть, і ночі він встає і дивиться, де вже в нас все розрушено. І він старається як можна швидше людям допомогти. А безплатний проїзд? Хто може так от щиро сказати про своє місто, як ми про своє місто Харків? Я желаю йому, щоб він ще працював і працював. Зараз дуже важкий час, і Терехов бажає терпіння і сил, щоб приймати рішення, які стосуються життя нашого міста. Він молодець, здоров'я йому та всіх благ. В Харкові жити добре завжди. Війна, на жаль, корективи свої несла, але сьогодні вихідний, з сім'єю трошки змогли прогулятися. Місто не те, що тримається, воно стає кращим, звісно. Тим паче, що в такі часи війни тяжко це робити, але, думаю, він справляється. Він намагається робити щось для міста, розвиває його, незважаючи на складності, на війну. Ось з огляду на воєнну ситуацію, чи можете ви наразі сказати, що місто, наскільки це можливо, достойно живе?
Ну, воно живе, так, і облагораджують навіть зараз, до Нового року готують, і, ну, в принципі. Воно розвивається, наскільки це можливо, на зараз? Все добре, подобається, молодець, все чисто, гарно, справляється з своїми обов'язками. Ми не харків'яни, ми з Куп'янська. Те, що він робить для міста Терехов, дуже видно, навкруги чисто. Після прильотів зовсім не видно те, що відбувається. Якби в нас так було в Куп'янську, то дуже було б гарно. Так що він гарний голова, хай йому буде щастить.